До своєї дачі в селі Аркадіївці Хмельницького району Валентина Мордик та її донька Тетяна діставалися приватним транспортом. Автобуси не ходять. Чим? Хто має машину, свінтранспорт, сусіди, якось так домовляємося, то ще так може бути. Тетяна каже, хмельницькі дачники-пенсіонери через карантин не можуть дістатися своїх ділянок, посадити городину та скористатися минулорічним урожаєм з льоху. Останнє время людей дуже мало, а раніше тако їдеш, то автобусом куча людей на городах, всі працюють, всі садять. Є залишки тих овочів, а як вони доберуться? Вони свої не можуть використати, мусять купляти в магазині. А ціни для пенсіонерів зависокі. На своїй садибі дачниці вирощують фрукти, ягоди та різну городину. Та найбільше Валентина вирощує картоплі, купує поштою в селекціонерів нові сорти, випробовує та експериментує на своїх ділянках. Одна картопля 100 гривень буває, по-різному буває. У мене глина, і що на моїй глині родить, то я рахую, на всяких землях буде родити дуже гарно. Майже весь минулорічний урожай Валентина продала на ярмарках. Каже, картоплі було 2 повних буси, за кілограм жінка правила 50 гривень, і до її ядки стояла черга. Цього року дачниця вирішила зменшити площі під бульбою наполовину, бо тяжко нароблялася. Картоплі, коли неї треба ходити, обробляти, ну все її треба робити, так як маленька дитина, вона теж хоче цього догляду. Цього року жінка саджає бульбу 80 сортів. Я мала більше, десь 2,5 тисячі сортів. Я навіть, може, ще й більше мала. Белорусу, дуже я її люблю. Потім люблю лавру, реноме, хороша картопля. Та вже пушті. Я люблю жовтою м'якотю, і щоб вона була така гладенька, отака рівненька. Ну, я більше на німецькі сорта. Город Валентина з донькою Тетяною саджають під лопату. Так, вже полюбила. Полюбила, бо раніше це для мене каторга була, а так цікаво. Цікаво посадити, цікаво подивитися, що з цього буде. Сьогодні дачниці саджають кольорову картоплю – фіолетову, синю, червону. Кольорову, ну що вона, ці ракові клітинки буває, сахарний діабет, чистить сосуди. 250 грам в Європі, 500 євро. Картоплі, пюре, на мисочки там чуть-чуть. Жінка каже, залишила такої вироболі по кілька штук 7 сортів і на продаж посадкового матеріалу немає. Дуже багато дзвонять і без кінця краю, 5 дзвінків на день. Я ж деколи вже сержуся, що треба працювати, тут треба з телефону. За словами Валентини, заробляти насіння в ґрунт може до 14 та після 20 квітня. Увесь посадковий матеріал городини, каже жінка, купувала в інтернет-магазинах та отримала поштою. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.